Економічний розвиток, соціальна справедливість та сильні громади – головні пріоритети громадсько-політичного об'єднання «Важливий кожен». Соціальна платформа об'єднала лідерів громадських організацій, профспілок, експертів. Вони створили програму соціально-економічних реформ «Важливий кожен. Програма дій». Мета громадсько-політичного руху – ознайомити українців зі своїми ідеями, аби їх реалізувати. Якщо люди будуть знати про цю програму, будуть її обговорювати, дискутувати, вносити власні пропозиції, нам там в Києві простіше буде доносити це до чиновників, депутатів, до Кабінету міністрів і просувати ці ідеї і нашу програму загалом. Програму соціально-економічних реформ «Важливий кожен. Програма дій» презентували і на Вінниччині. Зокрема, члени об'єднання соціальної платформи побували в Немирівському хлібокомбінаті. Тут функціонує 3 цехи. Щомісяця на підприємстві виробляють понад 5 тонн хліба, майже півтони кондитерських виробів та постачають продукцію на весь район, а іноді і за кордон. За словами директора заводу, на сьогодні майже нереально конкурувати з іншими підприємствами. Додає, обладнання застаріло, та й взагалі наразі на хлібокомбінаті перейшли на паління дровами, адже газ дуже дорогий. Кредити не підсильні нам. Під 18-25% сьогодні таких кредитів треба націнку на продукцію. Коли ми на хліб беремо націнку 10%, а кредит під 25%, то ви несумістимі з даними виробництвом нашим. Презентована у Києві редакція програми громадсько-політичного руху вже друга, перша з'явилась у 2015 році. Необхідність підготувати оновлений документ стала актуальною після того, як пропозиції щодо необхідних реформ з попереднього були частково чи повністю реалізовані законодавчою та виконавчою владою. Ці пропозиції будуть актуальними для кандидатів в президенти, народних депутатів, депутатів місцевих рад. І наша основна задача про те, щоб люди дізналися, що є конкретні програми, конкретні кроки з розвитку економіки, які будуть впливати на конкретно їхнє життя тут і зараз. Програма соціально-економічних реформ «Важливий кожен. Програма дій» містить напрацювання з удосконалення різних напрямків – системи соціальних виплат та соціального захисту населення, зміни системи оподаткування, покращення митного контролю, стабілізації фінансової системи, удосконалення процесу децентралізації та оптимізації роботи місцевих органів влади. Шляхи вирішення проблем людям розповідають експерти соціальної платформи. Зайва ланка, яка була, така і є, і в нас, так сказати, зросли громади, стали об'єднані громади, але між ними і державою, замість того, щоб скоротити одну ланку, область і район, область і район залишились. Треба якусь з тих ланок, область і район, треба взагалі зліквідувати. На території України діють закордонні пенсійні фонди, не залишається нічого іншого, як популяризувати роботу закордонних фондів і проводити широку агітаційну кампанію щодо того, щоб населення не боялося цього накопичення. Я вважаю, що потрібно будувати і економіку, і бачення економічне, і юридичне, і ту ж саму децентралізацію не навколо якихось абстрактних ідей, росту ВВП, чи ВВП на душу населення, чи якихось там інших, а навколо комфорту і життя, і як підвищення якості життя однієї особистості, людини. Документ, який містить експертні рекомендації щодо реформування країни у різних соціально важливих напрямках, буде презентовано в усіх найбільших містах країни в рамках всеукраїнського туру. Нагадаємо, до написання «Важливий кожен. Програма дій» долучились провідні українські експерти. Віталій Бондрів, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.